Партнер проекту «Справжнє живе». Добрі традиції з 1851 року. Споконвіку українські жінки та чоловіки шанували одяг, а особливо вишиту сорочку, бо вірили, що вона захищає людину від усього злого. Вважалося, що сорочка, яка прилягає до тіла, є провідником магічної сили, яка є в людині. Водночас це оберіг, тому чоловік повинен дуже дбайливо до неї ставитися. Українські вишиванки для чоловіків з'явились в 15 столітті, за часів бурхливого розвитку козацтва. Впродовж 400 років вони були основним одягом жителів України. Їх вишивали жінки у вільний час собі і своїм рідним. Існує дуже багато картин відомих художників, де зображені козаки у вишиванках. Зазвичай вишивка сорочки – це жіноча справа. Виведені орнаменти на чоловічій сорочці багато в чому є символом не тільки соціального статусу, але й стосунків із вишивальницею. Тому вишити сорочку довіряли тільки люблячим рукам. Матері, наречені та бабусі вкладали весь свій хист у цю клопітку справу. Коли в родині народжувався хлопчик, то повитуха одразу після пологів загортала його в стару батьківську сорочку. Для того, щоб той перейнявся батьківською енергією. Сорочку для немовлят матері зазвичай робили під час вагітності. Вона була простою, але обов'язковим було обшити всі входи в льолю. Так називали дитячу сорочку. Можливо, зараз комусь здається, що білим по білому вишивали у бідних сім'ях. Але насправді отримати нитку справді білого кольору було дуже важко. Нитки і полотна вибілювали на Петрівку. Якщо звичайне полотно білили тільки рік, то нитки, якими вишивали, проходили цю процедуру 3 роки поспіль. Через це добре вибілені нитки мали назву «біль», і сакральний візерунок, виконаний такими нитками, був надзвичайно сильним. У західному регіоні України вважають, чорна вишиванка є символом повстанців. Білі сорочки під час війни дуже бруднилися, а умови для прання були не найкращими. Тому чоловіки одягали чорні вишиванки. Окрім цього, чорний колір не так сильно привертав увагу, як білий, що врятувало не одне життя. Створюючи орнаменти для вишиванок, народні майстри звертались до природи, але не копіювали побачене, а створювали стилізований, спрощений образ, зберігаючи його характерні особливості. Кожен регіон має щось притаманне саме йому. Українська вишиванка – це свого роду сімейний оберіг, символ, який пройшов крізь покоління. Він єднає рід і вшановується як святиня. Маючи таку красу, ми отримуємо енергію наших предків, пишаємось минулим та впевнено дивимось у майбутнє. Партнер проекту «Справжнє живе». Добрі традиції з 1851 року.